Нашли собаку, довго не її искали, но нашли. Сергій працює охоронцем у садовому товаристві «Прогрес». Чоловік із жахом в очах розповідає про убивство свого колеги, 63-річного Василя. Пенсіонера холоднокровно зарізали, а тіло приховали. Нашли його в балці, зброшено. Ми просто удивилися, що збросили, як мішок з мусором. Ну, вроді, листями там забросали. Швидко упіймати підозрюваного колишнього тюряжника допоміг пес. Місцеві розповідають, що 52-річний Микола приховав тіло лише в сотні метрів від власної дачі. Нормальний хлопець був. Ну, да, випивали. Ну, а чого він за ніч взявся? Да, драки були, ну. Вже під час допиту схильний до агресії Микола розповів, із чого усе почалося. Кривавий конфлікт між чоловіками стався на ганку ось цього подвір'я. Нині вбитий Василь звинуватив приятеля у крадіжці перфоратора і почав вимагати повернення інструмента. Зав'язалася бійка, і якоїсь миті з голови гостя стала тікти кров. Зловмисник вдарив потерпілого по голові цеглиною, після чого наніс йому смертельне ножове поранення та приховав тіло поблизу місця скоєння злочину. Михайло веде нас до місця, де й розправилися з чоловіком. Дорогою розповідає, що після того, як Василеві розтрощили черепа, він ще намагався втекти. Утім, знесилену жертву швидко наздогнали. Тут дідо він догнав його, ударив, потім затягнув туди і все. Ножа та мобільні жертви нападник хотів знищити, прикидав сміттям і підпалив. Під час слідчих дій підозрюваний показав і місце, де позбувся речових доказів. До кінця слідства різника триматимуть у СІЗО. За жорстоке вбивство колишньому тюряжнику загрожує 15 років або довічний термін ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.